Олександрійці вчитимуть розпізнавати правду та брехню у величезному потоці інформації, яку щодня отримує людина через засоби масової інформації та соціальні мережі. В Олександрії відбудеться тренінг з медіаграмотності. Навчатимуть медіаграмоти тренери, які пройшли спеціальну підготовку та мають досвід. У листопаді 2015 року четверо олександрійців пройшли спеціальний курс у Кропивницькому та отримали сертифікати тренерів з медіаграмотності. Це Віктор Голобородько, редактор газети «Городський кур'єр» Наталія Сторожко, бібліотекар я, а також моя колега Ірина Трофімова. Окрім сертифікатів, ми отримали знання, а також відеопрезентації, відеоролики та усе необхідне для проведення безкоштовних тренінгів. Із 2015 року олександрійські тренери провели десятки безкоштовних тренінгів з медіаграмотності для усіх бажаючих. Заняття відбувалися у бібліотеках та навчальних закладах міста. Школярі, студенти, люди похилі віку брали участь у тренінгах і вчилися критично сприймати інформацію, яку читають у пресі чи дивляться на екранах своїх телевізорів. Під час тренінгів з'ясувалося, що багато олександрійців справді не перевіряють інформацію. Їм здається, що якщо вони побачили якусь новину по телебаченню чи прочитали в інтернеті, що це є правда. І особливо в це вірять люди старшого віку, тому що їм здається, ну як журналісти могли неправдиву інформацію подати. Насправді брехні дуже багато. І варто все ж таки перевіряти інформацію. Молодь також не перевіряє новини, але вони і менше їх дивляться і читають. І здебільшого це стосується більше інтернету. От якраз наш новий тренінг, він направлений на молодь більше. На тих людей, які читають новини в інтернеті, в соціальних мережах, щоб їм розповісти, як вони можуть перевірити інформацію і взагалі не розповсюджувати далі брехню. Зі зростанням популярності різних соціальних мереж та їхнього впливу на людей зросли і ризики використання їх задля маніпуляцій суспільною думкою. Тому тренери з медіаграмотності акцентуватимуть увагу саме на соцмережах. У 2018 році наш перший тренінг відбудеться у бібліотеці для юнацтва 24 лютого об 11 годині та триватиме 2 години. Називається тренінг «Новини під соусом. Сюрпризи в інтернеті». Ми поговоримо про те, як розпізнати правдиву і неправдиву інформацію у соціальній мережі Фейсбук та на сайтах. Тренінг з медіаграмотності – це зовсім не нудна лекція від тренера, а живе спілкування, яскраві презентації, конкурси, обмін досвідом та нові знайомства. Усіх бажаючих запрошують до бібліотеки для юнацтва у суботу на 11 годину. Буде цікаво!